Ну вот на завитовке есть, видишь, написано. Завитовка, видишь, 5 через полицейского. Озеро Юбилейное. Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – лагер «Зорка». Лагер «Зорка». Осторожно, двери зачиняются. Наступний припинок – поворот на озеро Юбилейное.
Двері зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Кстинська. Вулиця Кстинська. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Водно-Жилбуд. Водно-Жилбуд. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Акціонерне товариство «Бакалея». Акционерное товариство «Бакалея». Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Політехнічний коледж.
Осторожно, наступний припинок. Зачиняються. Наступний припинок. Вулиця Суворова. Вулиця Суворова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Стоматологічна поліклініка. Раздавались и подряд. Ну, они такие полудикие, понимаешь, никому их никому. Зачиняються. Наступний припинок. Тютюнова фабрика.
Тумовая фабрика. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – вулиця Гарнових. Гарнових. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – площа Советская.